Вітаю вас! Сьогодні у програмі «Мистецтво бути собою або як досягти успіху» від Олега Пінчука. Олег Пінчук – один з найвідоміших та найуспішніших скульпторів України. Його роботи демонструються в багатьох музеях і галереях України та світу. Коли дивишся на ваші розкішні апартаменти, то не віриться, що у вас були часи з порожніми кишенями і з порожнім холодильником. Це було? Було, і я згадую ці часи з посмішкою, тому що коли художник голодний, він багато працює, він багато думає, багато шукає, і є таке безпосереднє відчуття світу. Тобто, коли ти вже став професійним художником, коли ти вже став працювати на результат, а фінансовий результат – це є підтвердження результату твого творчого, то така гострота відчуттів втрачається. Але для мене гроші не є самоціллю. Гроші для мене – це інструмент для досягнення цілей. Яку роль грає бідність на шляху до успіху? Ну, я вважаю себе бідним художником порівняно з тими художниками, якими є там в рейтингу топ світовому, які отримують за одну картину там десятки мільйонів доларів. Але ви є найбагатшим художником в Україні? Ну, питання грошей не до мене, питання грошей до банкірів. До мене все, що стосується творчості, я готовий відповідати. Переходимо відразу до суті питання. Критерії успіху. Що таке для вас успіх? Успіх, мабуть, це ніколи не зупинятися на місці, вообще рухатися вперед і розуміти, що є зле та є падіння. І реально ставитися до життя. Тобто кожна людина не гарантована від негативів, від якогось падіння, але вона повинна як проростати по-новому. Весна приходить, знаєте, і людина починає розквітати. Тобто за допомогою різних негативів треба формувати свій таке позитивне ставлення до життя. Входять такі складові в ваше розуміння успіху, як здоров'я, як сім'я, як гроші, безумовно, ми вже про це говорили. Ну і безумовно, в першу чергу, це і здоров'я, і гроші, і сім'я, і ще багато інших складових, які повинні давати тобі можливість нормально жити, працювати і реалізовувати свої плани. Ви гармонійна натура по своїй природі? Я шукаю гармонію, дуже важко її знайти в сьогоденні, в світі, який нас оточує, в цих проблемах, які навколо нас, але я шукаю бути гармонійним. То я не люблю особливо на когось ображатися, я не люблю негативних емоцій, в мене немає відчуття, я нікому не завидую. Ага. Я бажаю всім тільки добра, і в мене немає конкурентів в мистецтві. Краще вважаю, щоб не було цього негативу, краще людині допомогти, ніж її зашкодити. Навіть в своєму прямому конкуренту, художнику чи комусь скульптору. У нас 5 хвилин, щоб розібратися, як же досягти успіху в наших сучасних українських умовах. Ваш підхід, з чого треба починати? Хочу бути банальним. Треба, по-перше, вірити в свій успіх. Раз. Треба дуже багато працювати, треба вчитися. І ніколи не зупинятися вчитися, тому що я сьогодні можу вчитися у маленьких діточок своїх, які малюють, і знаходити якісь цікаві моменти. Я не перестаю вчитися у своїх вчителів, яких, на жаль, вже немає. Я відкриваю їхні книжки, я дивлюся, як вони ліпили, і що цікаво вони там мені показали через свою творчість. Я вважаю, що позитивне ставлення і любов до життя теж це успіх. Це ж ця формула, яка дозволяє тобі не дивлячись ні на які проблеми, ні на які труднощі, іти вперед і з вірою в перемогу. А як взагалі треба працювати? Від роботи ж, очевидно, треба отримувати насолоду. Ви знаєте, від будь-якої роботи треба отримувати насолоду. Якщо навіть робота не дає тобі насолоду, ти в результаті отримаєш насолоду від кінцевого результату. Я пам'ятаю, коли я був студентом, закінчив Академію мистецтв, я останнім тролейбусом півдругої ночі підбігав до цього тролейбуса з важкою сумкою, якій лежала скульптура бронзова. Я мав їхати додому, щоб ще попрацювати. От. І вранці завезти її і виставити в будинку художника. Тобто ця вага, вона мені там мозолі були, кров капала, але я не відчував, розумієте, в мене були крила, і я не відчував землю, я летів до цього тролейбусу, я хотів закінчити цю роботу. Тобто весь негатив треба вміти перетворити на позитив. Я пам'ятаю, коли мене виганяли з моєї майстерні. От. І в результаті я поїхав вчитися в Швейцарію. Закінчив вищу школу візуальних мистецтв, тому що прийшли перевіряючі, подивилися, сказали, гарний хлопець, приїхав Сорос, Светеншпілер, баронесу, купили мої роботи, треба було завести в Швейцарію, я поїхав в Швейцарію. Тобто з негатива я перетворив на позитив. Тобто я прагну весь час з негатива
отримувати максимальний позитив. І ще я дивлюся, яким ви користуєтеся правилом. Один з наших героїв говорив, якщо ви хочете бути в потрібний час у потрібному місці, значить вам треба бути в різних місцях і в різний час бути з різними людьми. Вам це, по-моєму, вдається, так? Так. Це дуже, до речі, я про цього не чув, але я виходжу з свого життєвого досвіду, дійсно так, що треба бути і сьогодні, і в Парижі, в Москві, в Лондоні, там, в Нью-Йорк злітати, чи в Токіо, це все я їжджу, і не посоромитися піти на виставку якогось починаючого художника в будинок художника. Тобто це життя, яке, ну, це рух, який дають моє життя, робить моє життя наповненим. На завершення ваше побажання, що треба робити для того, щоб досягти своєї будь-якої мети? Ну, перш за все, треба працювати, треба вірити в перемогу, і всі негативи, які вас оточують, перетворюють їх на позитив. І тоді ви будете успішною людиною.